Російські окупанти вдарили дроном камікадзе по житловому будинку у селі Михайлівка Бериславського району Херсонщини. У власній оселі загинула 61-річна місцева жителька, повідомляє місцева влада. А від самого ранку вибухи лунають і в обласному центрі. Уже відомо, що один із прильотів припав на офісну будівлю у центрі міста. Вибуховою. І так гахнуло, що мене аж підкинуло. І я туди глянула, дим валить. Бистро вискочила на вулицю. Отут сиділа, пила чай, тільки отошла так на. Я кожу пило, мамочки, я влетіла в ту хату. Я не знаю, як я ще голову не розбила об сірван. Ну я кожу пило, можете, а там такий стовп дима був. Все, мене це хухай, коли воно закінчиться. Та скільки ж можна вже знімати над нами. Вибуховою хвилею у будинках навколо повибувало шибки. По Херсонщині ворог б'є щодня. Так, за учора внаслідок ворожих обстрілів поранення мають троє людей. Під вогонь окупантів потрапили житлові квартали. Було пошкоджено багатоповерхівку та два приватні будинки. А у селі Одрадокам'янка росіяни вдарили двома FPV-дронами по автобусу, який віз гуманітарну допомогу. Водії-пасажири не постраждали, а от вантаж і транспорт вщент знищені.